Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, що останні дні відбувається на Бахмутському напрямку, в самому місті? Ми знаємо, що наші сили оборони героїчно його тримають, але всіх цікавлять деталі, чи посилює ворог свої атаки, хто атакує сьогодні місто? Ворог посилює вплив з 24 числа. Все-таки лінія оборони у нас динамічна, має певні ситуативні успіхи на півночі і на півдні, але захисники сил оборони, які стоять на даному напрямку, саме в місті Бахмут, саме на півночі і на півдні, знаєте, героїчно стримують всі навали ворога і відбивають більшість атак. Тобто є певні успіхи у росіян, їх більше, вони давлять кількістю, вони давлять своїми засобами. Але захисники не дають закріплятися, не дають можливість ворогу все-таки підвозити ще ближче БК. Ворог постійно атакує Бахмут з фронту, постійно знищує всю, знаєте, всі будівлі, які там знаходяться. І потроху починає віджимати, так як ми бережемо свої сили і відводимо наші війська, наших військових, які стоять саме на фронті, на 15, на 20, на 30 метрів назад, щоб була можливість хоча б хоч якось заховатися від артилерійних та мінометних обстрілів. Зараз, за останні дні, повторюсь ще раз, сильно посилився вплив ворога, посилилася артилерія, посилились постійні обстріли, штурми стали набагато частіше. Ворог завдає масованих таких обстрілів і проводить там певні операції. В основному це Вагнер, їх не так багато, але їх по кількості, ну, тобто не так багато, як було, але зараз по кількості їх все ж дуже багато. Також є регулярні війська, це ДШВ, десантно-штурмові війська, є певні там артилерійні бригади, які знаходяться на даному відтинку, з якими ми постійно воюємо і ведемо, знаєте, таку перепалку. Тобто, як тільки вони пробують підвести свої сили, своїх людей, вони регулярно знищуються. Як тільки пробують накопичити певну кількість БК, регулярно туди відстрелює наша артилерія, наші безпілотники, тобто наші пташки сил оборони України постійно в небі, постійно спостерігають, постійно дивимося, як змінилася ситуація за ніч, за день, і намагаємося якомога ефективніше стримувати ворога на цьому напрямку. Пане Євгене, військові аналітики зазначають, що найближчим часом, найближчими днями окупанти зможуть і хочуть взяти у кільце місто Бахмут. Які шанси в них оточити місто? Дуже маленькі шанси повністю взяти в оточення. Вони пробують, аналітики вже не один місяць стверджують, що візьмуть в оточення. Ні, я вважаю, до березня місяця всі поставлені цілі, які були у них там до річниці, вони планували до річниці захопити Бахмут, взяти там в оперативне оточення, в них це не вдалося. Вони планували до Нового року взяти Бахмут, їм це не вдалося. Зараз планують до березня місяця, їм також це не вдасться. Тобто місто фортифіковане з фронту, місто фортифікується з флангів, тобто з півночі і з півдня. Є, повторюсь, певні ситуативні успіхи, але ці успіхи не дають можливості ворогу закріпитися. Тобто, як тільки ворог стягує свої війська, пробує там закріпитися, одразу ж йде мінометний, артилерійний обстріл, працюють наші танки, і ворогу дуже складно зараз. Він масово тут знищується. Такого знищення, ну, мені здається, ні на одному ділянці фронту зараз немає, як на Бахмутському напрямку. Тут просто перемелюється величезна кількість орди, і цим самим ми даємо змогу нашим побратимам, які готуються до контрнаступальних дій, а контрнаступальні дії будуть найближчим часом. І я впевнений, що з тією підтримкою наших західних партнерів і з тими засобами, які вони нам будуть надавати, ми зможемо здійснити гарні контрнаступальні дії не тільки на цьому відтинку. А чи вистачає нам озброєння і боєприпасів для оборони Бахмуту? Тому що інколи там в телеграм-каналах можна зустріти меседжі про те, що не вистачає озброєння, нема чим стріляти. Наскільки це є правдою, або це є спроба ворога посіяти там паніку, дезінформацію своєю? От ви як людина, яка знаходиться там, чи вистачає нам усього для того, щоб захищати місто? Перше, моя рота знаходиться на відновленні, ми зараз відновлюємо свої сили, ми не знаходимося в самому Бахмуті, ми там знаходились. Друге, нам
І зараз я постійно спілкуюся зі своїми побратимами, які знаходяться на цьому відтинку, які стояли з нами пліч-о-пліч. Я знаю, що є певні проблеми з певними снарядами, там до 120-х мінометів, є певні проблеми з пострілами до СПГ, але є чим тримати оборону, є засоби, які допомагають, але їх все одно ніколи не буде вистачати. Тобто для того, щоб ефективно вести оборону фортеці Бахмут або й околиць Бахмута, в принципі, теоретично нам вистачає засобів. Але все одно ми повинні розуміти, що чим більше засобів буде, тим менше буде наших полеглих побратимів, які віддали своє життя. І чим швидше прийдуть ці засоби до нас, чим швидше вони будуть на лінії зіткнення, тим менше мам, не знаю, братів, сестер будуть отримувати сумні звістки про своїх героїв, які знаходяться на цьому відтинку. Тому всі ми дуже чекаємо, що техніка, яку нам обіцяють, надійде сюди якомога швидше. Ми дуже чекаємо, що до мінометів, до артилерії буде якомога більше пострілів, але на даний час все-таки хотілося б більше. Тобто є певні ліміти, які ми не можемо перевищувати. У нашому генштабі заявляють про те, що росіяни відрядили до 200 поліцейських, якщо офіційно я зацитую, для попередження можливого дезертирства мобілізованих з фронту або саботажу. Що ви чуєте по перехопленнях? Як росіяни реагують? І чи дійсно там настільки масове є дезертирство і небажання йти в бій? Моральна складова Російської Федерації на даному етапі, да, на протязі вже останніх 3 місяців, ну просто на нікчемному рівні. Вони розуміють, що вони тут гарматне м'ясо, що вони тут не потрібні, що їх життя нічого не варте. Вони тут свині, помруть на нашій святій землі, не хочуть виконувати накази. Багато перехоплень є там, де вони відмовляються виконувати навіть там якісь маленькі наступальні операції, розуміючи, що ця операція буде коштувати для 90% їх колективу просто життя. Офіцери постійно на них скаржаться, що вони там їх обнулять, не обнулять, вагнера не хочуть виконувати накази. Були випадки, коли офіцери відправлялися разом зі своїм особовим складом на операцію, так як солдати не хотіли виконувати поставлені задачі. Тобто ми тут розуміємо, що ми робимо, ми захищаємо свою територію, захищаємо свої домівки і свою священну землю, а ці свині нічого не роблять. Вони прийшли вбивати, гвалтувати, знищувати, і вони тут не звільняють, а лишають своє життя.